Волонтерами за фінансової підтримки благодійної організації СОС «Штаб громадянської оборони» облаштовано надійне бомбосховище, яке відповідає всім нормам та здатне вмістити населення прилеглого району. Укриття має 3 виходи вентиляції, 2 евакуаційні виходи, є необхідні засоби пожежогасіння. Також для зручності громадян обладнані кімната матері і дитини, кабінет лікаря, душові кабіни та санвузол, забезпечено безперебійне водопостачання.